Добрий вечір. Це тема дня. Спочатку оперативна інформація. Станом на 10 годину 2 квітня в країні зафіксовано 804 випадків захворювання на коронавірус. Від COVID-19 померли 20 наших співгромадян. В Миколаївській області підтверджених випадків не зафіксовано. Тепер до сьогоднішньої теми. З 1 квітня реалізовується друга хвиля медичної реформи в Україні. Як буде реформуватись медична галузь в Україні та в Миколаєві, зокрема, в умовах пандемії, розкаже начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Ірина Валентиновна, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка, Ірина Валентиновна, 1 квітня в Україні запрацювала в повному обсязі програма медичних гарантій – перелік медичних послуг, які держава гарантує пацієнту. Скажіть, будь ласка, які медичні послуги держава гарантує пацієнту на прикладі миколаївських медичних закладів? Ну, 1 квітня дійсно розпочався другий етап реформи. Всі наші заклади вторинки, які готувалися до цього протягом 2019 року, вони абсолютно всі заключили договір з Національною службою здоров'я України, навіть наш центр соціально значущих хвороб на 2 пакета. Є ті заклади, які мають у нас є лідерами, і заключили по 16 пакетам послуги. Це міська лікарня номер 5, яка знаходиться в Корабельному районі. Далі у нас іде лікарня швидкої медичної допомоги, яка має 8 пакетів послуг. Після них це 4-та міська лікарня по 6 пакетам послугам, по 5 заключили міська лікарня номер 3, три пологові будинки наших, по 4 пакетам міська лікарня номер 1, і далі йдуть по 2 пакетам послуг міська дитяча лікарня, центр 6-й, який заключив по паліативній допомозі і по замісній підтримуючій терапії. Центр соціально значущих хвороб по амбулаторній допомозі та по лікуванню та супровіду осіб з вірусом імунодефіциту людини. І 4-й центр по замісній підтримуючій терапії. Загалом по місту Миколаєву всього заключено по 20 пакетам послуги. Найбільше послуг було заключено по нашим закладам. Це амбулаторна, вторинна та третинна медична допомога. Цей пакет у нас отримали 11 пакетів такі отримали наші заклади. На другому місці це пакет стаціонарна допомога дорослим та дітям без проведення хірургічних втручань. Це 9 закладів отримали такі пакети. На третьому місці це проведення хірургічних операцій в стаціонарних умовах. У нас 7 закладів відповідають таким пакетам. І на четвертому це діагностика та лікування і супровід осіб з вірусом імунодефіциту людини. 6 закладів отримали такий пакет послуг. Інші заклади по 1, по 2, по 3, по 4 пакети. Тому сьогодні ми всі заклади, які функціонують в місті Миколаєві, вони всі заключили договір з Національною службою здоров'я України з 1 квітня. А скажіть, будь ласка, скільки коштів виділено на забезпечення програми медичних гарантій в Миколаєві? Ну, наразі кількість коштів я не можу сказати. Іде процес укладання договорів. Ми збираємо зараз і узагальнюємо цю інформацію. Я думаю, що трошки пізніше, коли вже кошти почнуть надходити до наших лікувальних закладів, ми з вами зустрінемося, я вам цю суму озвучу. Зараз ми збираємо, узагальнюємо інформацію. Дуже б хотілося, звичайно, щоб цих коштів було більше. Але ми подивимося, як далі будуть розгортатися події і наскільки ми сьогодні також розуміємо, що ми працюємо в екстремальних умовах. Ми припинили повністю з 13 березня всі планові оперативні втручання, обмежили кількість планових госпіталізацій пацієнтів по деяким закладам, звели їх на нівець, тому що ми готуємось до самого найгіршого сценарію розвитку подій. І сьогодні нам
дається час для того, щоб ми підготували наші заклади до появи таких пацієнтів. І сьогодні всі планові оперативні втручання, всі планові госпіталізації в місті Миколаєві припинені. Тому говорити про те, що ми повністю відпрацюємо всі ті сподівання, які ми хотіли б мати з Національною службою здоров'я України, зараз не приходиться. Тому ми будемо дивитися вже по факту. Час покаже. Да. Сьогодні відбувся онлайн-брифінг за участі керівництва Національної служби здоров'я, представників благодійних фондів та громадських організацій, які співпрацюють з вітчизняними медиками. Йшлося про медичну реформу в нинішніх умовах. Так, наприклад, прокоментували позитивні наслідки вже зробленого в процесі реформування галузі. Я пропоную фрагмент. Будь ласка. Ми почали вирівнювати дві дуже суттєві диспропорції, які існували протягом років в медичній системі в Україні. По-перше, в фінансуванні різних видів захворювань. Коли на лікуванні інсультів і інфарктів, від яких страждає велика кількість українців, виділялось по 5 мільярдів гривень на рік, а на стоматологічну допомогу, яка вже багато років не є безоплатною, виділялися понад 1 мільярд. У фінансуванні, по-друге, диспропорція – це фінансування конкретної послуги. Наприклад, візьмемо пріоритетну послугу інсульт. Коли лікування препаратами з недоведеною ефективністю, які спричиняють інвалідність, та надскладна нейровізуалізація і застосування травоболітиків, яка повертає вас до життя, обходилася в державі в однакову суму. Реальність такова, що в Україні є лікарні, які лікують інсульт умовно активованим углем, а є такі, де проводять травоболітичну терапію. До 2020 року ці два види лікування держава сплачувала однакову суму. Ми це змінимо. Або, наприклад, коли вартість лікування одного туберкульозного хворого по Україні знизилося в рази. В одній області це було близько 30 тисяч гривень, в іншій – понад 500 000 гривень на одного пацієнта. В плані того, що реформа дає пацієнтам, я хотіла б зупинитися на таких двох, мені здається, важливих моментах. Перше – це дійсно вільний вибір лікаря. Що це насправді для кожного з нас означає? Наприклад, дитина, яка знаходиться у Львові, і в якої тяжка хвороба, і всі знають, що найкращий лікар, який лікує це захворювання, знаходиться у Києві, то завдяки реформі ця дитина може лікуватися у найкращого лікаря, домовившись з ним про це, а Національна служба здоров'я заплатить за це лікування. Це дійсно одна з таких дуже гарних можливостей, які нам на сьогодні дає реформа. Ми працюємо, це тема дня. Ірина Шамрай у нас в студії. Ірина Валентиновна, будь ласка, а скільки закладів заключили договори щодо такої хвороби, як інсульти? В місті Миколаєві ми готувалися до цього заздалегідь. Ще в 2018 році на рівні міської ради було прийнято рішення, що кожен лікувальний заклад буде мати змогу обстежувати пацієнтів в невідкладному стані в тому закладі, в якому цей пацієнт знаходиться. З 2018 року була закуплена послуга у приватних підприємців, які мають свої апарати КТ-МРТ на базі лікувальних закладів. Ця послуга коштувала місту 650 гривень одна послуга, це набагато нижче було, ніж вона була для людей, які там по якимось чином сплачували за неї. Ця послуга була закуплена, і в 2018 році 1075 пацієнтів уже було обстежено, які поступали в невідкладному стані на базі міської лікарні номер 5, міської лікарні номер 1, лікарні швидкої медичної допомоги. І в 4-й міській лікарні у нас є свій апарат КТ і МРТ. Тому в 2019 році це було продовжено. І сьогодні, завдяки тому, що вже протягом 2 років ми закуповуємо послугу приватних підприємців, ми заключили оцей пакет, який відповідає сьогодні вимогам НСЗУ по всім 4 закладам. Це і міська лікарня номер 5, і лікарня швидкої медичної допомоги, і перша міська лікарня, ну і, звичайно, міська лікарня номер 4. Ірина Валентиновна, які ще позитивні підсумки реформи? Чи можете навести зараз?
Ну, говорити про позитивні, негативні підсумки, дійсно, це те, що вибір. Я думаю, що ще зарано. Ми обов'язково зберемося, ми потім вже будемо мати. Для мене особисто це те, як звертаються пацієнти, чи побільшало кількість звернень з того чи іного приводу. От треба просто розуміти, що сьогодні пацієнт має право вибору. І на первинці у нас фактично немає звернень, що пацієнт незадоволений своїм лікарем. Якщо є якісь нюанси, пацієнт просто міняє собі лікаря, автоматично попередня декларація анулюється, і він може обрати того лікаря, який його задовольнить, і буде обирати до тих пір, поки він дійсно не знайде свого лікаря, який надасть йому ту допомогу, яка йому необхідна. Те саме буде і на вторинці. Пацієнт, який хоче безкоштовно, якому показано консультація вузького спеціаліста, він отримує направлення в електронному вигляді. Це направлення є в єдиній базі даних, а і тим може він консультуватися на вторинний рівень до того лікаря, якого він собі обрав. І абсолютно неважливо, де цей лікар знаходиться. Чи на базі 4-ї міської лікарні, чи на базі 5-ї міської лікарні, чи на базі поліклініки 3-ї міської лікарні. Кожен лікар по запису такого пацієнта прийме і такому пацієнту надасть необхідну консультацію, зробить необхідне заключення. Головне, щоб постачали лікарі. Головне, щоб було перше, це направлення від сімейного лікаря, якщо пацієнт хоче отримати консультацію безкоштовно. І друге, щоб це був запис. Як правило, якщо це планова консультація там, то вона відбувається протягом там тижня-двох. Я не думаю, що буде це в часі дуже затягнуто, тому що зараз особливих проблем з цим немає. Єдине, що зараз припинені такі напівпланові консультації у зв'язку з карантинними обмежувальними заходами. А те, що стосується екстреної допомоги, вона як надавалась, так вона і буде надаватися. Я б, можливо, передуючи якісь питання, хотіла б сказати, що не дивлячись на те, що у нас карантин накладений в країні, ніхто не відміняв ні пологи, ні інсульти, інфаркти, там апендицити, холецистити, інші там стани, які потребують невідкладної допомоги. В штатному режимі як працювали, так і будуть працювати лікарні швидкої медичної допомоги цілодобово. Вона ні в якому разі не задіяна в наданні медичної допомоги хворим на ковід чи підозрюваним на COVID-19. В штатному режимі зараз працює друга дитяча міська лікарня, приймає пацієнтів в невідкладних станах. В штатному режимі працюють всі три пологові будинки міста Миколаєва. Тому ми все-таки намагаємося, щоб ця допомога була надана вчасно. Якщо такі випадки є, ми на них, які випадки там скарг пацієнтів, ми на них зразу реагуємо. Наскільки готова українська і миколаївська, зокрема, медицина виявилась до пандемії? От зараз триває пандемія, і часто густо лунає таке питання, чи готова українська і миколаївська медицина, зокрема, до цієї пандемії? Ірина Валентинівна. Ніхто не може зараз передбачити, як будуть розвиватися події, по якому сценарію у нас в Україні. Чи вони будуть розвиватися по сценарію Уханя, чи по сценарію Італії, чи по сценарію Америки. Але однозначно можна сказати, що нам час дається для того, щоб ми могли підготуватися якомога, бути готовими до того, щоб ми приймали. Звичайно, на початок року ми були абсолютно не готові, ми цього не думали, що в нашу країну це прийде, це було десь далеко. Але з початком року, коли вже почалися ці події розгортатися, на сесії міської ради 17 березня нам додатково виключно на ці події було виділено 10,5 мільйонів гривень. Ці кошти поступили на рахунки вже 24 березня. Ми розуміємо, що часу було для нас замало, але на сьогодні я можу навіть назвати, на що були ці кошти. Це було на першочергові заходи для придбання медикаментів для міської лікарні номер 1, де буде розгортатися стаціонар на той випадок, якщо не вистачить у нас місць в обласній інфекційній лікарні. Це більше півмільйона гривень буде виділені, медикаменти вже закуплені і завезені, вони є в наявності. Це були виділені додаткові кошти на медикаменти, засоби індивідуального захисту, контури, тест-системи в кількості 3 мільйони 90
905 тисяч гривень. По 6 стаціонарам міста, які знаходяться на передовій і приймають таких пацієнтів, були виділені додаткові кошти для створення незнижувального запасу медикаментів у сумі 3 мільйони 900 тисяч, якщо піде таким чином у нас ця пандемія, що необхідно буде надавати невідкладну допомогу в дуже великих об'ємах. Були виділені кошти на придбання медичного обладнання, в тому числі двох апаратів штучної вентиляції легень експерт-класу, які до 10 квітня вже будуть поставлені в міську лікарню номер 1. І закуплений був апарат для ПЛР-діагностики в міську лікарню номер 1. І до нього набір для проведення тестів, який буде знаходитись в міській лікарні номер 1. І сьогодні пройшли вже є зобов'язання із оцієї суми 10,5 мільйонів на більш як на 6,5 мільйонів. На 3 мільйона 900 це ті залишки коштів, на які сьогодні вже заключені договори, але якимось чином воно все це буде поставлено до 14 квітня. Тому ті кошти, які були нам виділені 17 березня, я можу сьогодні сказати, що вони практично освоюються, які ще не витрачені, вже укладені договори, і найближчим часом поступлять і маски, і захисні костюми, і респіратори, і рукавички з довгими манжетами, і спеціальні комбінезони, і медикаменти, і одноразові контури. Ми їх закупили 1800 разом з бактеріальними фільтрами. Це ті розхідники, які будуть використані, коли пацієнт знаходиться на штучній вентиляції легень, і які будуть після кожного пацієнта утилізуватися. Вони не будуть передаватися від пацієнта пацієнту і оброблятися. І сьогодні ми закупаємо одноразові розхідники саме для інтубації пацієнтів, для штучної вентиляції. Тому ця робота проводиться дуже швидкими темпами. Ми працюємо дуже в такому напруженому режимі для того, щоб максимально могли забезпечити наші лікувальні заклади. Буквально сьогодні 27,5 мільйонів гривень було покладено на резерв управління охорони здоров'я і сьогодні погоджено нашою планово-бюджетною комісією використання ще 20 мільйонів 677 тисяч, які також підуть на заходи, які ми тут обґрунтували додатково. Це і створення 30 реанімаційних місць, це і для патоанатомічного відділення медичні вироби, тому що ми також можемо розуміти, що в нас можуть бути і такі випадки смертельні. Для повного забезпечення індивідуальними захистами сума збільшилася до 8 мільйонів 850 тисяч гривень. Сьогодні також буде продовжуватися закупка. Будуть придбані напівавтоматичні вертикальні автоклави для знезараження використаних бактеріальних відходів. Плануємо, ми також розуміємо, що у нас сьогодні міська лікарня номер 3 може там бути розгорнутий повноцінний респіраторний центр на 50 ліжок, і зараз там іде повне ходом переобладнання електричних мереж, яке планується завершити протягом 2 тижнів, для того, щоб потужності електромереж лікарні хватили для розгортання цих ліжок. На це виділено 400 тисяч. І для забезпечення знезараження обробки матеріалів буде переобладнана пральня. Тому всі ці кошти, вони обґрунтовані, вони сьогодні депутати їх розглянули, і додатково ще було розглянуто питання і погоджено виділення коштів на проектно-кошторисну документацію для того, щоб можна було оновити систему газопостачання, це система киснезабезпечення тих апаратів, які будуть встановлені в міській лікарні номер 3. Навіть якщо нам це не знадобиться, слава Богу, то наші лікарні будуть модернізовані, наші лікарні перейдуть на вищий щабель такий свого забезпечення, який буде надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. І ми думаємо, що воно це не тільки ті заходи, які от сьогодні і надалі вони не будуть використовуватися, це просто покращить надання допомоги нашим пацієнтам в майбутньому. Ця модернізація заходів, яка зараз відбувається такими темпами. Модернізація закладів, на яку так довго чекали, так, Ірина Валентинівна? Так. На сьогоднішньому брифінгу, організованому Національної служби здоров'я України, прозвучала думка про те, що наслідком пандемії може стати те, що медичній галузі нарешті буде приділене
належна увага держави та суспільства. Щойно Ірина Валентиновна зазначила, що усі опрацьовані заходи, вони лише відіграють на користь медичним закладам. Так? І ставлення до медиків теж, Ірина Валентиновна, да, ви знаєте, суспільство згадає, що медики все ж таки теж люди. Помінялося відношення, я вам чесно скажу, може тому, що сьогодні закрили всі кордони і всі можновладці також будуть отримувати лікування на території тих лікувальних закладів, яким вони приділяють увагу. Ви знаєте, я сьогодні розумію, що такі побоювання, вони несуть нас за собою такі підґрунтя, але я хочу сказати, що вже сьогодні наші підприємці приділяють увагу нашим медичним працівникам і організована сьогодні доставка і харчування наших лікарів, медсестер, змін в міській лікарні номер 1, в лікарні швидкої медичної допомоги, в половому будинку номер 1, в міській лікарні номер 3. Це ті заклади, які будуть задіяні тим чи іншим шляхом для надання такої допомоги, в тому числі пацієнтам. Я хочу подякувати волонтерам. Нещодавно от фірма «Велам» дала на міську лікарню номер 1 105 матрасів, достатньо такої високої якості. Ми про це могли раніше тільки мріяти, да. А сьогодні вони в нас уже є, ними користуються пацієнти, ті люди, які знаходяться в лежачому стані, які дійсно потребують уваги. І сьогодні я хочу сказати, що дійсно модернізація відбувається, і це ми бачимо сьогодні вже те, що є. І, будь ласка, фрагмент з сьогоднішнього брифінгу. Давайте послухаємо, ми ще встигнемо. Коронавірус зараз зробив таке неможливе, що нікому до цього не вдавалося зробити. Він урівняв усіх нас в правах і закрив в одній країні. Це означає, що незважаючи на те, який в тебе статус, скільки в тебе грошей на рахунків чи дорогих годинників на руках, все одно всі ми потрапимо в одну українську лікарню, в державну, звичайну українську лікарню. І я думаю, що кожен зможе оцінити той стан, в якому наразі перебуває наша медична система. І я думаю, що всі побачать і обшарпані стіни, і те, що не вистачає ліків у лікарнях, не вистачає медичного персоналу і обладнання. І я думаю, що після того, як представники влади на власному досвіді відчують оцю ситуацію, таку болючу, тема медичної реформи, вона перестане бути територією маніпуляцій, популізму. І це дійсно стане топ-темою для українського суспільства і дуже серйозним пріоритетом. Ірина Валентиновна, будь ласка, чи всі медичні заклади міста увійшли в реформу і будуть отримувати кошти від Національної служби здоров'я України? У нас мало часу, буквально два слова. У нас всі заклади, які претендували на пакети послуг, майже всі отримали ті пакети послуг, але в нас немає закладу, який би не заключив договір з Національною службою здоров'я України на сьогодні. Для цього була проведена величезна робота в 2019 році, і модернізація закладів, і дооснащення, і придбання обладнання. І я за це хочу подякувати особисто меру і нашому депутатському корпусу. На сайті Міністерства охорони здоров'я вчора розміщена цитата керівника відомства Максима Степанова про те, що медикам, які задіяні в боротьбі з коронавірусом, утричі підвищена зарплата. А про те, яким чином будуть підвищувати заробітну платню в реформованих медичних закладах, говорили на сьогоднішньому брифінгу. У нас є ще час послухати. Будь ласка. Зростання зарплати залежить від зростання бюджету закладів. Від чого зростає бюджет закладів, ви знаєте, він зростає від якості і рівня безпосередньо рівня допомоги, який здатний цей заклад надавати, а це залежить в случаях від устаткування, від кваліфікації кадрів і від його потужності, тобто які, скільки випадків конкретний заклад здатний лікувати.
А коли ми кажемо вже безпосередньо про заробітну плату, це суто питання керівника закладу. І так от може заробити більше коштів, але це керівник закладу, це він вирішує, яким чином ці кошти будуть розподілені. І ми закликаємо, щоб у лікарнях медичних закладів були укладені колективні договори, які урегульовують ті відносини і урегульовують ці відносини між керівником закладом і медичними працівниками, де можуть бути зазначені правила преміювань, правила виплат. Тому ми тут це суто справа керівника. Це тема дня, Ірина Валентинівна, часу дуже обмаль, але якщо людина не уклала договір, не уклала декларацію, чи буде їй надаватись екстрена допомога? Дуже коротко, добре? Екстрена допомога надаватися буде, але планова надаватися не буде. Тому сьогодні відсоток укладених декларацій 74%. Ми закликаємо наших пацієнтів, оберіть лікаря, зараз декларації укладаються в онлайн-режимі. І укладіть декларацію для того, щоб ви мали гарантований пакет від держави послуг безкоштовних, і будьте здорові. Спасибі, Ірина Валентинівна. І Ірина Шамрай, гостя нашої студії сьогодні. А якою буде тема дня завтра, підкаже вже завтрашній день. На все добре.